Знаете, сложно? Без пушечки не есть. А который час? 5 минут. Я уже не 5 минут. Нельзя пушечки есть. Я просто тут посижу и посмотрю, как люди едят. Еду смотрю. Едят. Ничего не буду, просто что-нибудь. Я тут 4 часа, мы будем туда, тут наклонитесь. Просто что-нибудь. Только маленькая просьба. А вы там еду видите? Да. Вы лично там еду видите? Да. Как она там? Все, не надо. Ми не вміємо танцювати, співати, а також жартувати.
Ми дуже сміливі, тому вирішили завітати в гості до людоїдів. Розумієте, є книги про смачну їжу, про українську кухню, про різні національні страви. Ми ж вирішили представити вашій увазі книгу про здорову та смачну їжу людоїдів. Отже, рецепт номер один. Соня з начинкою. Дівчинку, яка постійно позіхає, посадити на дерево і обкласти великою кількістю великих червоних помідорів. Кожного разу позіхнем, запитати в неї штуки котрі. Начинена помідорами Соня спить, як убита. І ви можете варити, смажити чи тушкувати її на повільному вогні. Перед тим, як з'їсти, розбудіть. Рецепт номер два. Швидко заморожені дівчата. Пригостити трьох дівчаток 20 порціями морозива відразу. Коли з'їдять, дати ще 7 порцій. Як тільки фаршировані морозивом дівчинки заледеніють, надіти рукавиці, обережно взяти за ноги, пляскаючи дівчаток, запхати до холодильника. У спекотній літній день немає нічого приємнішого, твердої, холодної дівчинки. Дівчинку посипати маком і пообіцяти їй все, що захоче. З'їсти щасливо. Рецепт номер 4. Дурники з пельменями. Спочатку зварити пельмені на повільному вогні. А потім швидко закидати ними хлопчика, який безперервно говорить дурниці. Просто пишіть розмахи руками. Подаючи хлопчика до столу, можна не затикати собі вухо ватою, а просто пропускати ковш вуха все, що він говорить. Рецепт номер 5. Пікаючий хлопчик під соусом. Безливо хлопчика сильно налякати, посадити у велику кастрюлю. Тесто полити маме кашу і довго варити, слідка піднімаючи кришку кастрюлі і злегка лякаючи, щоб не перестав гикати. При подачі на стіл знову сильно налякати. Рецепт номер 7. Розумники з вареним мозком. Розумних дітей добре виховати, навчити алгебри, фізики, ботаніки і трьом іноземним мовам. Посадити в казанок. Якщо казанок не варить, значить мозку і не було. Їжте без мозку. Рецепт номер 7. Густуну шоколаді. Звечора розтопити шоколад, занурити в нього густуна з головою і залишити до ранку. Сушитися на протязі. Вранці, коли шоколад затвердіє, можна увінчати шоколадною фігуркою густуна святковий торт.